З 2 березня поточного року заплановано відновлення дорожнього руху по вулиці Приморській на ділянці від Митної площі до військового узвозу. Але хочу зазначити, що режим руху на даній ділянці дороги буде здійснюватись у транзитному режимі. Тобто, що це значить? Це стоянка, парковка, зупинка заборонені. Також заборонені пішохідні прогулянки. Звертаюсь до водіїв, до одеситів, до гостів нашого міста з проханням не порушувати діючий режим дорожнього руху на даній ділянці. За дотриманням вищезгаданих правил будуть слідкувати піші патрулі військової служби правопорядку.